відцифрувати, тобто зробити доступним онлайн. 100% державних послуг України до 2024 року – така ціль поставлена Міністерством цифрової трансформації у рамках політики цифровізації країни. Режим paperless, відмови від паперів, має такі складові для нас. Перше – це цифрові документи, це 11 документів, які зараз доступні в мобільному застосунку Дія. Паспорти, податковий номер, довідка переселенця, студентські, водійські документи, ковідні сертифікати. І, відповідно, важливим кроком є якраз впровадження на всіх рівнях і в усіх життєвих ситуаціях людини саме використання цифрових документів замість того, щоб просити людину уже бігати з паперами. Це спростить комунікацію з чиновниками. Не потрібно буде у робочий час відвідувати державні установи, усуне проблему зловживання і корупції. А також перехід на електронний документообіг зекономить купу часу і паперу. З 17 травня цього року, коли в мобільному застосунку Дія з'явилась можливість створити цифровий підпис на базі саме мобільного телефону, то ці документообіги, документ онлайн і вчасно, вони є підключеними і буквально відсканувавши QR-код цього договору, можна обличчям це все підписати і вже жодних паперів не буде потрібно. Що стосується паспортів, якраз 5 жовтня минулого року ми їх презентували, ми знаходилися в пілоті, але вже з 23 серпня цього року, тобто там скоро вже буде місяць, як набрав чинності закон, який повністю в Україні прирівняв цифрові документи, цифрові паспорти до паперових або пластикових ID-карт. Ковідний сертифікат, як міжнародний, так і внутрішній, вже доступні у Дії. Крім електронних документів, у додатку доступні понад 70 послуг у сферах будівництва, бізнесу, відкриття ФОП, соціальної галузі. Зокрема, 9 послуг, пов'язаних із народженням дитини. В 11 пологових будинках нашого Закарпаття буде впроваджена е-малятку. Що це означає? Всі наші пологові будинки отримають відповідну техніку, де батько чи мама тої дитини зможе звернутися до адміністратора, чи людину, яка буде поставлена до цього, зможе отримати ці дві базові послуги, основні дві базові послуги, а також послуги, які надає е-малятко. Цифровізація у Закарпатті активно впроваджується. Наша область у лідерах серед регіонів України. Так, 13 з 19 ЦНАПів краю приймають цифрові документи. Усі державні органи вже перейшли на електронний документообіг. Ми вже декілька років тому запровадили електронний документообіг, який працює досконало, зручно, і ми відмовилися від масу паперових носіїв інформації, і це, звичайно, покращило взагалі і роботу, і контроль за виконанням контрольних документів. Все чітко видно в програмі, який підрозділ виконує, термін виконання. Тому це важлива справа. Наступний крок – запровадження електронного документообігу та цифровізації послуг у всіх 64 громадах краю. До кінця року 100% забезпечити всі наші соціальні заклади швидкісним інтернетом. На цей момент 16 громад подалися на цю субвенцію, і біля 92 соціальних закладів, які у нас залишаються, ми зможемо їх забезпечити цим інтернетом. Майже 45 мільйонів гривень – така сума субвенції, що дозволить закупити 2300 ноутбуків. Це охопить 30% вчителів краю. Окремо приділили увагу кібербезпеці. Розповіли, як дбають, аби запобігти усім ризикам витоку даних їх захисту. А у Закарпатті і надалі будуть впроваджувати активно усі нові продукти Мінцифри.